А зараз про ситуацію на півострові Крим. Детальніше поговоримо з Рефатом Чубаровим, головою Меджлісу кримсько-татарського народу. Він з нами на прямому зв'язку. Я вас вітаю, пане Рефате. Слава Україні! Героям слава і доброго ранку всім! І повернемося до теми бавовни. Все частіше з'являється інформація і про бавовну в Криму. Як ви оцінюєте оперативну ситуацію на півострові? Ну, якщо говорити про настрої людей, то ну, тут, я думаю, що два помітних таких явища. Перше – це великі очікування, сподівання на скоріше звільнення Криму. Це та частина населення Криму, які залишають відданими українській державі, це кримські татари, етнічні українці. А друга частина – це ті, які слугують окупантам, і особливо ті, які в'їхали за ці 9 років, незаконно поселилися в Криму. В них паніка, вони усвідомлюють про невідворотне звільнення Криму, і тому вони думають про те, як їм бути далі, розуміючи, що їм доведеться покидати Крим. І оці усвідомлення, вони і відображають ситуацію в Криму. І Генштаб повідомляє про те, що окупанти продовжують тиснути та тероризувати населення Криму. От ці принизливі фільтрації, тиск. Чи існує взагалі інструмент, щоб захистити громадян від ФСБ? На великий жаль, сьогодні те, що відбувається в Криму, воно ніяк не може бути мінімізовано завдяки якомусь тиску чи іншому впливу на країну-агресора, бо Росія вже максимально ізолювалася від всього світу, і її участь в міжнародних організаціях, вона практично зведена до абсолютного нуля. Є тільки членство реальне в ОБСЄ, але і там вже жодних механізмів немає на те, щоб змусити Росію хоча б в якійсь мірі дотримуватися міжнародного права. І тому, якщо говорити дуже чесно, єдиним інструментом, щоб вплинути на Росію, країну-агресора, залишається перемоги на фронті. Інших таких дієвих інструментів впливу на Росію я особисто не бачу. Цікава ваша думка щодо створення приватних військових угруповань, кампаній на території Криму. Чи відомо вам, з кого їх формують? Так, дійсно, буквально днями вже стали відомі ще деталі щодо створення приватної військової компанії. Вона створюється, спираючись на Пригожина і його найближче оточення. Здається, що ця компанія, яку опікує безпосередньо гауляйтер Криму Сергій Аксьонов, буде називатися «Лівадія». Шкода, що таку дуже теплу кримську назву одного з поселень на узбіччі Криму, вони присвоюють такому бандитському групуванню. І в цій «Лівадії» ще буде такий підрозділ з характерною назвою «Конвой». Безпосередньо, я сказав, вже займається створенням цієї компанії кримський гауляйтер Аксьонов. На мою думку, вже такі політики
в самій Росії, і особливо от на окупованих територіях України, вони перечувають період хаосу, який може охопити Росію і ті структури, які контролюють частину окупованої української території, і в цьому хаосі вони вже думають про те, як зберігатимуться самі і зберігатимуть свої, можливо, активи. Тобто ці приватні військові компанії зараз створюються для того, щоб в майбутньому забезпечити інтереси і безпеку тих, хто їх і створює сьогодні. Я іншого такого пояснення особливого не знаходжу мотивом, чому ці компанії зараз створюються в Криму. Намагаються набрати до її складу місцевих жителів, але, як повідомляють люди з Криму, бажаючих до неї вступити практично немає, хоча заробітна плата, як казується при співбесідах, починається, вони пропонують від 250 тисяч рублів. Це чималі гроші, якщо тому що ми в гривнях ми мислимо для жителів Криму. Дивіться, це немалі гроші. Я приведу можливо, просто в мене є ця інформація, вона буквально поступила днями. Це не зовсім Крим, але там, про що я зараз буду говорити, були і знаходяться жителі Криму. Це одна з тюрем, які, можна я не назову місто, але воно в одному із волзьких міст, тобто в місті на Волзі, в Росії в самій. І звідти нам повідомили, що днями туди приходили представники, це нам стало дуже цікаво, не Вагнера, а в тюрму приходили представники Міністерства оборони Росії. Тобто, пане Рефате, я так розумію, що вони вже понакатані з зеками хочуть набрати і сформувати цю кампанію. Я змушена вас перервати, на жаль, але о 9-й годині ми всі вшановуємо пам'ять загиблих. Тому я вам дякую, що ви знайшли можливість до нас доєднатися. Це був Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримсько-татарського народу.